В рамках тижня права представники апеляційного суду Хмельницької області разом з колегами по цеху організували чимало цікавих заходів. Розпочали з лекцій. 5 грудня учні гімназії номер 1 мали змогу спілкуватися зі слугами Феміди про соціальний захист та кримінальні правопорушення. Такі заходи вони формують правильне розуміння у дітей, що таке суд і для чого він існує в суспільстві. І крім того, це підвищує правосвідомість дітей, їхню правову культуру, дозволяє їм мислити своїми категоріями, формувати свої власні думки, а не лише сприймати такі думки про суд і про судову діяльність зовнішнього середовища, ЗМІ, від батьків. Вони можуть сьогодні послухати суддю безпосередньо і скласти своє враження, і сформувати свій образ судді в своїй свідомості. Бути суддею – це кожного дня виносити справедливі рішення попри власні погляди та упередження, від яких залежить чужа доля. Насправді мене дуже багато запитань здивувало в форматі того, що вони були глибокими. Вони були обдуманими, я розумію, що молодь не байдуже. Це не були поверхневі запитання. Кожна дитина, принаймні, мені здається, майже кожен мав можливість задати, і багато хто задавав ці запитання. Кожна дитина турбується про своє майбутнє, вона турбується про ситуацію в суспільстві, вона турбується ситуацію на вулиці. І вона хоче відчувати себе захищеним. Якраз і робота правоохоронної системи, і судової системи заключається в тому, щоб створити умови, щоб ця дитина була захищена і відчувала себе такою захищеною. У гімназії якомога більше заохочують у своїх учнів до вивчення права. Директор за фахом, викладач історії права, чудово розуміє, наскільки для підростаючого покоління така обізнаність важлива. Ми вчора були в міськрайонному суді на судовому засіданні, що було дітям дуже цікаво. Тобто вони вживу дивилися, як працює суд. А сьогодні, відповідно, до нас прийшов суддя, і він більш детально розповідав їм про учасників кримінального процесу, варіанти, можливості, ну і взагалі про специфіку роботи судді, як стати суддею, чому це потрібно, чому потрібно захищати закон і притягувати до відповідальності тих людей, які порушують. Для випускників найбільш популярними залишаються юридичні та економічні факультети вишів. І навіть серед присутніх учнів чимало зацікавлених у подальшому пов'язати своє життя з правовою діяльністю. Ну, взагалі, зараз я ще вирішую, яким я планую бути, тому в мене така є підпункт, можливо, це юрист або людина пов'язана якось з юридичною діяльністю. Тому що в мене є такий більш цілеспрямований нахил до гуманітарних наук. І тому мені краще дається там юрист або правник. Раніше так я хотіла бути адвокатом, як там маленьких мрій, якщо хочеться захищати людей і невинних, але зараз я бачу своє життя з громадською діяльністю, але я думаю, що це все рівно дуже пересікається з цим. Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.